над Одесою збивають шахидів, в Умані вітають хасидів. Під час святкування єврейського Нового року Рош Гашана хасиди в буквальному сенсі носять на руках українських захисників. Ще одна історія про високий рівень довіри до ЗСУ. Ось ця світлина вечірньої Одеси, яка облетіла соцмережі. Доки українське ППО збивало ворожі ударні безпілотники, просто неба на лаві спав чоловік. 95 українців зі 100 опитаних довіряють ЗСУ. Такі дані оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. А наскільки дніпряни довіряють Збройним силам України, зараз запитаємо. Дуже довіряю, тому що мій чоловік в ЗСУ у Житомирській області. І я все чую, все бачу, як це все відбувається. І так, є надія, що ми переможемо. Вони за півроку вже показали та довели, що ми переможемо. Обов'язково, тільки треба трошки зачекати. Рівень довіри 102%, всі знають. Вони довели це ділом, просто ділом. Коли була небезпека, країна, яка в 28,5 раз більше навалилась, вона так сказала, а вони вистояли. Ну, як може ще бути? Ну, що б побажали нашим хлопцям? Які б приємні слова їм сказали? Стійкості, терпіння і віри. Не зневірюватися. 100%. А чому така впевненість у вас? Тому що вони нас захищають. Вони нас захищають, вони жизни свої віддають за цю землю. Жалко, ребят. Наскільки їм довіряєте? На 500%. А чому такі впевнені? Ну, тому що воєнні ж не будуть нас обманувати, вони нас захищають. Я їх люблю, обожаю. Вони боронять нашу землю. За нами правда. Дуже високий рівень довіри, тому що я взагалі сама з Донеччини, і зараз вони там тримають фронт. І я дуже вдячна за це, тому що, поки що, я сподіваюся, що так буде і надалі, і не клаптика не віддамо. Місто, звідки я родом, воно не під окупацією. Але в 2014 році, на жаль, були в нас люди, яких ми не кликали і не чекали. І це був жах, і я не хочу, щоб більше такого допустити, і в жодному місті, селищі України такого не можна допустити, тому віримо дуже в наших військових, в ЗСУ, в нашу владу і в наших людей в усіх. Разом тримаємо фронт. А скажіть, які приємні слова, побажання хотіли б передати нашим захисникам? Ой, як би так передати, щоб не розплакатися. Ну, найголовніше – це, щоб всі поверталися живими, щоб поверталися цілими до своїх родин, до своїх дітей, щоб діти могли обійняти татусів, жінки своїх чоловіків, мами, синів. Це найголовніше. І сьогодні, до речі, синочок робив малюнок, передавав військовим, сердечка їм малював, прапор, тому… Всього найкраще, щоб цілими поверталися, щоб трималися самі і тримали всіх нас. Ну, я їм дуже сочувствую, дуже довіряю. Вони всі сили віддають для цього. Можливо, хотіли б якісь теплі слова їм сказати, щось побажати. Сили, мужества, видержки, і любви, і близьким, і к родині. І я не знаю, що ще пожелати, але... Пусть їх Бог береже. Самий високий рівень довіри. А чому так впевнені в них? Бо вони захищають вітчизну, захищають людей, рідну домівку, своїх дітей, коханих. За що б хотіли їм подякувати? За сміливість. Наші військові найкращі. Все буде добре. Буде все отак. По-другому ніяк. Ми вас віримо, чекаємо вдома. Ми будемо допомагати, донатити, волонтерити. Все, що потрібно, ми будемо робити, щоб тільки ви повернулися додому з перемогою.